Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про будівництво аеропорту у Дніпрі. В нашій студії народний депутат Сергій Демченко. Сергій Демченко – український адвокат, підприємець, політик. Народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю правознавство. Президент Асоціації «Український правозахисний альянс», член Всеукраїнської громадської організації «Спілка адвокатів України». Одружений, виховує сина та доньку. Улюблена страва – смажена картопля. Хобі – рибалка. Сергію, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Тож ми з вами вже неодноразово збиралися поговорити щодо будівництва аеропорту. Тож за червень вже відбулося кілька нарад, вже відбула зупинка у будівництві аеропорту. І розкажіть, що на сьогодні, що відбувається. Ви сказали все правильно. Я можу сказати, головне питання – це, що незважаючи на будь-які перепони, які у нас зараз виникають, ми рухаємося вперед. Які перепони? Перепони, на мою думку, це насамперед пов'язано з тим, що ця ініціатива, будівництво аеропорту, належить президенту. А друзів в лапках у президента дуже багато. І їм, на жаль, нічого не залишається на сьогоднішній день, ніж казати щось погане і з усіх сторон намагатися зупинити будівництво аеропорту. Тим самим вказати на те, що президент не справився з тим, що він обіцяв дніпрянам в нашій області. Хто ці друзі? Хто ці друзі? Ну, якщо можна, я промовчу, хто ці друзі. Я краще скажу, що хто нам допомагає в нашій команді – це всі народні депутати нашої Дніпропетровської області. Всі ми єдині в цій позиції, всі ми опікуємося цією справою. Але чому так само сталося, що я на передовій знаходжусь, да, це не випадково, це мій округ, за яким я обирався народним депутатом, в межах селища Новоолександрівської громади, саме будується відповідно аеропорт. Я хотів вам сказати про те, що аеропорт на сьогоднішній день, як і був запланований до кінця 2023 року, плани не змінюються. Тобто мінімум через 2 роки? Мінімум через 2 роки, і я дуже хочу, щоб ми вклалися в цей термін, щоб ми не відтерміновували ще на рік, і намагаюся разом з колегами зробити максимум в цьому напрямку. Відповідно, в бюджеті закладені кошти на цей рік майже 1,3 мільярди гривень. Загальна вартість аеропорту на сьогоднішній день складає майже 4 мільярди гривень. Ці кошти, на жаль, або на радість, ще не використані. А на жаль, тому що є зупинка щодо використання цих коштів, пов'язана з документальною боротьбою з антимонопольним комітетом. Блокування антимонопольним комітетом було, скоріш за це назвати, зупинення фінансування до окремого дозволу з боку антимонопольного комітету в зв'язку з тим, що маються ознаки відсутності конкуренції у визначенні замовника будівництва аеропорту. Тобто замовником будівництва аеропорту є у нас державна компанія «Фінінпро», яка від імені держави подалі будує цей аеропорт з залученням відповідних підрядних організацій. І в антимонопольного комітету виникло питання, що при визначенні саме цього замовника, незважаючи на те, що це державне підприємство, мають всі на конкурентних підставах визначатися підприємства, приймати участь в тому чи іншому економічному заході. І внаслідок цього виникло питання в АМК, що передавши відповідні повноваження до компанії «Фінінпро»,
чи були соблюдені відповідні вимоги антимонопольного законодавства? Чи не наділили ми Фінінпро монопольним станом відповідно до того, що аеропорт є центральним в області і в межах області, що не отримав чи Фінінпро монопольне становище в даному випадку? Саме це вирішується на сьогоднішній день. Вирішується в робочому порядку. Всі документи на сьогоднішній день подані до антимонопольного комітету. Останній документ – це сама свіжа інформація, можу вам сказати, зараз на підпису в обласній державній адміністрації. Від них також потрібен документ, підписаний губернатором. І я сподіваюся, що наступного тижня не буде вже підстав для існування відповідного обмеження, і ми зможемо відповідні кошти використати, в даному випадку Фінінпро використати, задля будівництва аеропорту. Тобто перевірка проводиться і вже Перевірка проводиться, вже безліч було зустрічей, відповідні пояснення надані, безліч органів надавали, в тому числі і замовник, в тому числі і підрядник, в тому числі і підрядник, який зараз будує термінал, це окреме підприємство, ви знаєте, харківське підприємство за ініціативою відповідних бізнесменів. І так далі, і так далі. Це дійсно заважає, але ми в межах закону, ви ж знаєте, як я сказав попереду, у нас багато друзів в лапках, які, якщо є якісь питання, намагаються його максимально з нього зробити проблему. Але ми ці проблеми вирішуємо, і я сподіваюся, що наступного тижня в нас відновиться фінансування. А фінансування, ви ж розумієте, це знову ж таки не тільки можливість закупити ту чи іншу техніку, обладнання, там, матеріали, сплатити за виконання роботи, а в тому числі це настрій. Настрій цього проєкту. Ви ж, ви як підрядник, якщо були підрядником, щось робили, і у вас над головою, в голові висіло, да? Зупинено фінансування, зупинено. Це означає, що все, що ви робите, з вами можуть не розрахуватися. Ну, хто гарантію таку? Ну, звісно, що це держава. Держава ні в кому випадку не залишить від виконання роботи не сплаченими. Але, знову ж таки, це відсутність настрою в будь-якому разі. Тому я думаю, що головне – це з'явиться додатковий настрій, який надасть пришвидшити темпи будівництва і надасть можливість нам з вами, я думаю, наздогнати той час, який ми втратили внаслідок, ну, будемо називати це повенями, напевно, в межах Дніпропетровської області, тому що червень, на жаль, більшість червня випала з будівництва внаслідок цих погодних умов. І нам необхідно наздоганяти. Я сподіваюся, що ми зможемо, і я спілкувався вчора, був на місці, спілкувався з підрядником, вони готові наздогнати відповідний час і в графік вкластися відповідний, який ми з ними затвердили. Тобто через негоду все ж таки була зупинка в будівництві, так, і злітно-посадкової смуги, і терміналу також, так? Так, зараз якраз та стадія, коли відповідні погодні умови мають вплив і на підрядника, який будує термінал, і на підрядника, який будує злітну полосу, пірон відповідно. Да? Тому що це роботи, пов'язані з землею, це роботи, пов'язані з бетонуванням на стадії нульовій, коли все відкрито, розумієте, і коли такі дощі, коли стоїть вода, вона стоїть. На жаль, це в усій Дніпропетровській області відбувалося більш-менш усюди це питання, так? І, ну, при такому стані не могли працювати. І техніка просто, от, знаєте, як готова до працювання, стоять 30 камазів, там стоять крани, стоять відповідний бетонний завод, але не працює, на жаль, поки цей дощ, поки ця негода була. Тому трохи випало, але в мене настрій нормальний, вчора спілкувався з підрядником, вони готові наздогнати. Зараз нема питань, що щось трапилося незворотно. Сергію, як давно ви були на самому місці будівництва? Вчора. Що там, як вже щось почалося чи планується? Ну, для того, щоб наче вам вже трошки представити відповідну картинку, що там відбувається. От візьміть велику площу земельної ділянки і розділіть її десь так 2/3 і 1/3. На 1/3 будується термінал. Термінал відповідно огорожений, відповідно вирити канави щодо
водовідведення. Відповідно, є майданчик, де вже зацементовані майбутні колони, які будуть утримувати перший, другий, взагалі у нас буде 3 поверхи планується терміналу. Відповідно, там є дуже багато обладнання, яке є необхідним, ну, обладнання, більш навіть матеріалів, які необхідні для будівництва. Тому що в планах будівництва по терміналу це в цьому році перший поверх збудувати і його перекрити. Це план мінімум, який мають виконати по терміналу. Це ось ця ділянка, так вона виглядає. Ну, відповідно, там працівники, крани і так далі, там все на місці, можете це побачити, як воно рухається. І більша площа земельної ділянки, вона, знову ж таки, давайте її розділимо на якусь частину. Перша частина – це вирівняна за рахунок шлаку. І, відповідно, такий будівельний майданчик, на якому зведений бетонний завод. На сьогоднішній день повністю він змонтований, готовий до бетонування. І поряд з ним обладнання для зведення другого бетонного заводу і майбутній третій завод. І трохи далі вже йде саме будівництво злітної полоси та перону. Саме на стадії зараз формування так званої чаші, куди буде заливатися цей бетон. Тобто це зараз робота з ґрунтом насамперед. Відповідні екскаватори, більше 30 самосвалів, які вивозять, зараз вже вивезений весь плодородний ґрунт, вивезений слідуючий рівень ґрунту, який непридатний, і вони підходять вже до ґрунту, який має бути нульовим, там з гліною пов'язаний. Після цього одразу буде обладнуватися відповідні конструкції металеві, які заливатися потім бетоном. Оце має бути одночасно. От ми на фінішній стадії формування саме цієї чаші на сьогоднішній день. Як тільки вона сформується, дуже швидко буде залиття бетону, тому що бетонні заводи планується 3 встановити в кінці кінців, які будуть задіяні. Зараз вже повністю змонтований перший відповідний бетонний завод. І воно буде швидко, відповідно, розстояння невелике, і вони будуть швидко відповідно заливати цей бетон за допомогою відповідних машин, які будуть це робити. На мою думку, за часом те, що в нас планується, я думаю, що відповідна чаша може бути готова, ну, ще там тиждень, може півтори, десь таким чином приблизно, да? І після цього вже буде йти залиття бетону. Але, знову ж таки, є питання, пов'язані з фінансуванням. Але не тільки, щоб був кращий настрій, а в тому числі є такі ділянки, які ми на сьогоднішній день не може використати ані підрядник щодо терміналу, ані підрядник щодо перону. Чому? Тому що в цих ділянках прокладені кабелі відповідні, кабелі щодо напруги, і кабель щодо зв'язку відповідного. Для того, щоб їх прибрати, ці ділянки, а саме прибрати саму землю, цей кабель, необхідно кабель переприєднати. Тобто зробити інший, прокласти кабель відповідно і зв'язку, і напруги. А це має робити інша підрядна організація. На сьогоднішній день ви її, напевно, чули, вона пов'язана. В неї в назві є слово «юг». Я не буду далі казати, як, щоб не рекламувати її. Uh-huh. Ви знаєте, що за організація, вона відома, будує в нас дуже багато по країні в межах великого будівництва, дороги і так далі. Ось так, ця компанія на сьогоднішній день не виконує ці роботи саме внаслідок відсутності фінансування. Тобто вони, на жаль, поки займають позицію, ми не будемо роботи виконувати. Поки не буде фінансування відкрите, ви нам не перерахуєте кошти. Але ми прийняли на сьогоднішній день таке рішення, що якщо там сьогодні-завтра вони не з'явиться в них настрій, ну, війти в положення, в тому числі і наше, що на сьогоднішній день неумисно відсутнє фінансування, а дійсно є юридичні питання, які мають вирішитися поточним характером. То ми ці роботи передамо просто цим двом підрядникам, які інші займаються цими питаннями, і вони зроблять вже самостійно ці роботи. Але я впевнений, що ця компанія «Магістраль», вони зроблять все-таки свою роботу, і все буде нормально.
Будемо сподіватися, що всі перепони... Це все я так вам пов'язав, да, де, як виникає питання, як вони зв'язані одне з одним. Але знову ж таки, це перепона, тому що ми не можемо повну часу отримати для перону будівництва, тому що буде ділянка, де кабель цей прокладений, ми не можемо рухатися. Так само і є ділянка, там де віп-зал буде, терміналу, також необхідно це прибрати. Тому десь так. Я як житель також Новоолександрівської громади, ну так трапилося, да, селище Дослідне, я буду голосувати і свій голос віддавати, щоб цей об'єкт залишився в громаді Новоолександрівській. Це історична земля Новоолександрівської громади. Вона історично знаходиться поряд з старими кодаками. Це дуже такий гарна місцевість, гарний район. І взагалі була дуже цікава ініціатива прив'язати не тільки назву, а взагалі антураж аеропорту з нашими історичними наслідям нашим історичним. Насамперед, те, що в нас там була відповідна крепость Кодаки, да, і зараз старий Кодаки, і все це перев'язати. Воно дуже гарно би вибудовувалося. Тобто була ідея назвати аеропорт не вона Дніпро, і залишається. А інакше? Вона і залишається. Ну, на сьогоднішній день назва, давайте відверто, вона звучить таким чином, як Міжнародний аеропорт Дніпропетровськ. Навіть не Дніпро. Навіть не Дніпро. Не Дніпро. І ця назва, вона існує, вона офіційно в документах по будівництву. І я думаю, що вона буде змінюватися, скоріш за все, вже коли ми будемо на фінішу, коли будемо вводити в експлуатацію об'єктів, цьому впевнений, що це відбудеться. І тоді ми будемо, напевно, з урахуванням думки наших жителів, насамперед, на самому Новоолександрівської громади. Напевно, дніпровці також на це питання нададуть свої думки, да, захочуть. Тим паче, що їх більше, і ну, я не думаю, що це їх, це також і нас більше. Ну, я думаю, що як би ми не назвали цей об'єкт, головне, щоб він був здобудований, щоб він був гарний, приємний. Я хотів би, щоб він взагалі був дуже великий, більше, ніж Бориспіль. Він буде трошки менше, ніж Бориспіль. Але я думаю, що нам вистачить на перші 20 років його роботи як аеропорту. А далі побачимо вже. Тобто чекаємо все одно. Є ще питання, які будуть вирішуватись. Так, назва – це відкрите питання, ще буде вирішувати 100%. Ми з вами якось говорили щодо скороченої назви ДНК. Так. Там, де вже на дизайнах так. Вона є. Але так. Це також можна змінювати. Це також можна змінювати, відповідно, трошки складніше на міжнародному рівні. Але все можливо, все залежить від бажання нас з вами. От ми з вами як вирішимо назвати аеропорт, так воно і буде. Я впевнений, що ніхто з Кабінету міністрів, ані президент не буде наполягати лише на своєму варіанті назви. Вони будуть чути саме громадян, саме жителів Дніпропетровської області. Я думаю, усі жителі Дніпропетровської області мають право на запропонування своєї назви аеропорту. На сьогоднішній день отой міні-опрос, який в нас був, десь на протязі тижня ми проводили, лідирують дві назви. Це назва Кодак або Кодаки, два варіанти, і назва Дніпро. Ну, Дніпро трохи більше. А що це за опитування, де воно проходило? Опитування було ініційовано мною і міністерством відповідним. Воно полуофіційне було, але щоб зрозуміти якісь думки, що це дійсно цікаве, актуальне питання, що його необхідно задавати, це виправдало себе. Дійсно, це цікаве і актуальне питання. І було і в медіа, і ви також ці питання озвучували. Я сподіваюся, що якраз зараз той час, коли ми ще можемо подумати над назвою і вирішити. З яким саме табличкою на аеропорті нам надалі жити? Як вилітати, з якого аеропорту? Це точно, головне вилітати. Да. Так, ви праві. Сергію, ще хочеться з вами поговорити. От ми вже зазначали, що останнім часом, в принципі, вся Україна потерпає від негод, а у Дніпрі від аномальної кількості опадів особливо постраждав саме Амур, Нижньодніпровський район. Налічувалось 55 будинків, де вода стояла у самих приміщеннях, та більше, ніж 100 домоволодінь, де підтопило подвір'я. Я знаю, що ви цією ситуацією теж переймаєтесь і бачили, знаєте,
що гадаєте, потім поговоримо про варіанти рішення. Ну, давайте задля того, щоб одразу багато ворогів не почали писати після нашого з вами інтерв'ю, що Демченко займається незрозумілими питаннями, чому він ними займається. Я знову ж таки, чому я ними займаюся? Ну, насамперед, це стосується людей, які довірили мені на сьогоднішній день місце в Верховній Раді. Тобто АНД-район – це частина мого округу в тому числі, так випало також. І ця проблема мене торкнулася безпосередньо. Тобто до вас також звертаються? Так. Я скажу, що ця проблема затоплення мене знайшла в місті Києві. Я перебував в той час саме, тому що у нас сесійний тиждень відбувався. Я отримав вночі інформацію від квартальних, які працюють в АНД-районі. І вони мені по вайберу надіслали фото відповідні, звернення, що відбулося. Люди вночі проснулися від того, що вони спали в ліжку, яке мокре. Тобто вода піднялася десь на пів метра, майже пів метра, в когось менше, в когось трошки більше. І люди саме від цього проснулися, розумієте? Це ж люди, це діти, старі люди, це всі. Це тварини, відповідні проблеми. Були і собаки, які на прив'язу, які якось відірвалися. Ми на сьогоднішній день не можемо там одну собаку знайти. Є навіть такі питання, розумієте, що домашня собака, але внаслідок цього повеню, я думаю, так можна це називати, це відбувалося. Надалі я радий, що телефонували не тільки народному депутату, телефонували і меру міста Дніпра, телефонували і МЧСу. І всі разом тут беззаперечно всі включилися в це питання і максимально організували термінові заходи. Насамперед велика подяка Міністерству чрезвичайних ситуацій, надзвичайних ситуацій МНС. Обласному керівництву цьому, тому що я ще раз кажу, безпосередньо на зв'язку, вони одразу техніку відповідно пригнали на місця, вони зразу насоси включили, відкачували воду, і відкачували воду не тільки в той день, коли відбувся цей дзвінок, і коли я зателефонував, коли ми разом поспілкувалися, коли мерія підключилася до цього питання. Відкачували весь час, по сьогоднішній день відкачується вода, щоб ви просто зрозуміли. Так, як... Вже тиждень тому зупинилися дощі, але деякий рівень води ще стоїть. Що взагалі, чому це відбулося? У нас взагалі Амур-Ніжньодніпровський район має таку схильність щодо затоплень, тобто дуже близькі ґрунтові води. Низький берег, високі ґрунтові води, так, і там немає в більшості погребів в людей в домах, і в більшості людей, коли виникають такі погодні незвичайні умови, то знову ж таки у дворі вода. Тобто це городи залиті повністю, це, ну, якщо я кажу, що в хаті пів метра води, ви розумієте, що все інше також залито, і все, що люди там посіяли, що в них там зійшло, всі помидори, огірки, зрозуміло, їх не буде. Крім того, там, я не кажу вже по матеріальним, то, що в них там і холодильники, і телевізори. Так, це великі матеріальні втрати. Це повністю збитки, да, дуже великі. Чому це відбувається, повертаюся? Відбувається тому, що великі ґрунтові води. Тому що, на жаль, питання до такої ситуації ми не готові. Не готові внаслідок того, що це давно не відбувалося, таких повенів великих. І ті заходи, які ще відбулися в радянський період, а саме встановлення відповідних насосів, які постійно відкачують відповідно зайву воду, то, на жаль, ці заходи давно вже не перевірялися, і внаслідок деяких дій деяких суб'єктів, навіть в деяких місцях насосів не було. Вони не працювали, вони мали дефекти, або, ще раз кажу, їх взагалі не було. Тобто їми не користувалися, в принципі, не було потреби. Крім того, є відповідні канали, дренажі, які мали дефекти, пов'язані з тим, що вони замусорені, захлащені
або природним шляхом, або неприродним шляхом. Тобто самі жителі є в деяких місцях, що щось закопали там, де була діра, ну, комусь діра свистіла, а ця діра була необхідна саме для того, щоб ця вода виходила і далі понижувати відповідний рівень води, якщо відповідний захід відбувається. І все це на сьогоднішній день спричинило відповідні наслідки, як я вам сказав. З цими наслідками ми тимчасово на сьогоднішній день завершуємо боротьбу, як вам сказав, що тільки відкачування води, там залишки її залишилися. Ми на сьогоднішній день, ну, майже сьогодні, у нас була робоча група, зустріч, як хочете це називайте, це за ініціативою мене особисто, особисто мера міста. Ми таку робочу групу утворили, яка, я сподіваюся, розгляне питання Амурно-Дніпровського району в цілому. Не виключно окремі вулиці, де найбільш були потерпілі. Це вулиця насамперед Промислова, наприклад. Ну, хтось запитує, що це за вулиця. Да, Промислова, вулиця, Дікарська так? Вулиця. Да, так, ви правильно кажете. Я ще раз кажу, ну це жах, коли там бачиш. Трошки перестрибую, але скажу все-таки, от так заходиш до хати і ви чуєте запах риби. Тобто це означає, що вода стояла рівно стільки часу, що його було достатньо, щоб там з'явилися якісь живі організми. Там або рязка, або якась живність, я не знаю, яка, що там може плавати. Жахлива ситуація. Ну, зрозуміло. Це домівки людей. Це в домівки, в людей, угу. Так, це в хаті. Це не один і не це два. Це у вас в залі, в спальні ви плавали. Дійсно плавали. Там навіть деякі жителі, ще настрій гарний, сміються з того, що деякий час чоловік зустрічав жінку там на лодці, він плавав по вулиці і зустрічав в прямому сенсі це на лодці. Це таке, сміятися, але це, треба да. Людям жити. Ось ця робоча група, я два слова так, ще, так. Робоча група, відповідно, ми визначилися, що необхідно увесь АНД район брати як площадку, майданчик для того, щоб вирішити питання глобально. Вже кардинально. Кардинально вирішити питання. Що є декілька проєктів, вони пов'язуються один з одним з тим, що вони спрямовані на саме вирішення проблеми з водою, з водопониженням, саме з те, щоб не відбувалося таких жахливих трагедій. Але там один проєкт, наприклад, це парк Кирилівка. Інший проєкт це пов'язаний з переїздом, з залізнодорожним переїздом, залізничним переїздом і так далі. Але є бажання, я сьогодні ініціював, щоб всі проєкти об'єднати в один і вийти на загальнодержавну програму, тому що саме місто не справиться, там дуже багато коштів необхідно для реалізації цієї програми. І її саме в цій загальнодержавній програмі реалізувати один раз і назавжди ці питання якось вирішити, щоб ми не були готові до будь-якої ситуації. Тому що сьогодні дуже жахлива ситуація була, а кожного року відбувається, ну, по щиколотку води в людей стоїть, розумієте? Це також неправильно, це не має відбуватися. Хоч це і не увесь АНД район, але це місцями, і це наші громадяни, наші жителі, ми маємо на це звернути увагу. Там, і звісно. Я хочу сказати про те, що якщо кардинально ми вирішимо по всьому АНД району, ми вирішимо питання з водопониженням, саме вирішенням проблем, щоб не було таких трагедій. А знову ж таки будуть гарні реалізовані проекти, пов'язані з цим. Ну, наприклад, це парк Кирилівка, там, де на сьогоднішній день захащене, на жаль, і дуже озеро, яке там є, воно не похоже на озеро, не схоже на озеро, це все як калюжа, розумієте. То є бажання його розширити, зробити там дійсно гарне це озеро, парк перебудувати. І якщо ви його побачите на картинці, він десь буде схожий на парк в Нью-Йорку. Якщо ви, я думаю, картинки такі бачили, парк у Нью-Йорку, центральний парк, Централ парк Нью-Йорк, да? От такий, можливо, навіть в АНД районі з'явиться Централ такий парк. Парк Нью-Йорк, тільки АНД району, да. Ну, він 100% з'явиться, ми просто хочемо, щоб якнайскоріше він з'явився. Але це ж знову ж таки, я думаю, що буде можливо, завдяки загальнодержавній програмі, я буду відстоювати це питання перед президентом, з нашими колегами, депутатами з Верховної Ради. Тим паче є підтримка, бажання мерії міста Дніпра на сьогоднішній день. Але я також підтверджую, що коштів міста Дніпра на цей проєкт, якщо цілком брати, не вистачить. А на загальнодержавному питанні
плані, рівні, перепрошую, ми зможемо це зробити. Сподіваюсь, наше бажання, зусилля нас почують, і ми отримаємо цей результат. Дякую вам, що ви прийшли сьогодні на ефір і розповіли про ці важливі проекти. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!